17 дітей-сиріт із професійно-технічних училищ Нововолинська 3 тижні відпочивали в оздоровчому центрі «Шанс» селища міського типу Сергіївка Одеської області. Про це подбали у Волинському відділенні Дитячого фонду України. Потягом сполучення Одеса-Ковель до Луцька повернулися діти-сироти, які за сприяння обласного відділення Дитячого фонду України 3 тижні відпочивали на березі Чорного моря. Усі 17 навчаються у професійно-технічних навчальних закладах Нововолинська. Гостювали в оздоровчому центрі «Шанс» на Одещині. Мені дуже сподобалось, море було чудове, всі відпочили, дуже класно. Раніше була на морі колись? Ні, це перший раз було. Я познайомився з дуже гарними людьми. Завів нових друзів, і я теж повернувся б ще, і не досить довгий час. Нам було дуже цікаво побувати на морі, і побачити Одесу, дуже, там також дуже гарно було. Ну, нас дуже вражені, дуже хороші. Ми побували в замку. Дуже багато емоцій, нових друзів, нових. Я б ще повернулася. Це просто поїздка на все життя. Керівник делегації, викладач Нововолинського ПТУ номер 11 Петро Сіжук, теж задоволений, як був організований відпочинок волинян. Море не завжди було тепле, тому що штормові попередження, але ми насолоджувалися кожен день морем, тільки за винятком 3 днів, що так не виходили. Нас на катерах возили туди-назад. Дітей із поїздки зустрічала голова правління обласного відділення Дитячого фонду України Олена Грінченко. Співпрацюємо з професійно-технічними училищами, вищими училищами, задля того, щоб дітей таких приймали в табори. Тому що не кожен табір приймає вже після 15 років. І сьогодні от повернулася група, вже це 3-я група, яка повернулася. Мені здається, що всі задоволені. Нові враження і спільний відпочинок згуртували юних нововолинців.